Я Новик Єлизавета, учениця 10 класу Костопільського ліцею число 4. Дозвольте представити науково-дослідницьку роботу системи вивчення екологічних груп мохів в екосистемі міста Костопіль. Актуальність системи. Мохоподібні є невід'ємною найменш вивченою складовою частиною рослинного світу. В структурі фітоцинозів західного полісся вони посідають вагоме місце. Мохоподібні поступово заселяють території міських населених пунктів. Особливість господарської діяльності малого міста Костопіль Рівненської області зумовили появу особливих груп серед мохоподібних, адаптованих до них. Мохи є важливим елементом міської рослинності. Вони заселяють нові екологічні ніші, що з'явилися внаслідок урбанізації, утворюючи нові співтовариства. Тому вивчення особливостей їх анатомічної, морфологічної будови, екологічних властивостей та участі в утворенні рослинного покриву малих міст набуває все більшої актуальності. Метою даного дослідження є дослідити видовий склад, систематичну екологічну структуру бріофітів зелених зон та антропогенно змінених територій міста. Завдання дослідження – вивчити біоекологічні особливості бріофлори на території міста, здійснити обстеження поширення мохоподібних в міській екосистемі, провести таксономічний, географічний та екологічний аналіз бріофітів в урбанізованих площ, здійснити розподіл рослин за екологічними життєвими формами, оцінити види, заступені в стійкості до антропогенного впливу. Об'єкт дослідження – рослини мохів, що ростуть у міській екосистемі. Предмет дослідження – флористичний склад, екологічні вимоги до середовища, чисельність, екологічна структура мохів. Методи дослідження – маршрутні дослідження, польові збори, гербальні зразки, мохоподібні визначали стандартним порівняльно-морфологічним методом за визначниками, а також за окремими монографічними обробками. Таксономічний склад видового різноманіття визначався безпосередньо в природі, а також за обраними гербальними матеріалами за визначниками. Як показує рисунок 1, на території міста Костопіль збір гербальних зразків звели стандартним екскурсійним методом. Дослідний матеріал зібрано впродовж 20-22 років. Для кожної пробної площі визначали субстратні особливості місця зростань. В якості пробних площ було обрано житлові та господарські споруди, прибудинкова територія, дороги та їх узбіччя, паркові зони, берег, річки, замчисько. Туристичний аналіз передбачав розподіл видів мохів за групами на основі критеріїв систематичного, географічного, екологічного та біоморфологічного. Як видно на рисунку 2, визначення зразків проводили в лабораторних умовах за допомогою світлооптичної техніки за стандартним порівняльно-морфологічним методом. Так, таблиця 1 показує, що на території міста відзначені групи екотопів епіфіта, епігейна, епігейна. Епіфітні місця зростання, як показує рисунок 3, пов'язані з місцевими вуличними насадженнями. На корі каштанів, тополь, вер та дубів мешкають види мохоподібних. Тексту брові включають прямоволосник карликовий, прямоволосник прозорий, короткокошик шостий та оксамитовий. Епіфітні місця зростання підтверджені на рисунку 4. Це кам'янисті субстрати антропогенного походження, які використовуються для споруд різного призначення, житлові будинки, господарські споруди тощо. Епігейні місця зростання зображені на рисунку 5. На освітлених ділянках огорож та цегляних споруд чисельність мохоподібних зменшується. Виявлені дернини всюдника пурпурового, тортулини стінної, арениці сільської, головомоху сріблястого. Вони заселяють ґрунт на вузьких прошарках, на фундаменті будівель, на узбіччі стежок, тротуарів, узбіччях ґрунтових та асфальтованих доріг, на пустирах. Переважають на узбіччях доріг та фундаментах огорож, головмох, величастий, всюдник пурпуровий, а рідниця сільська, прямоволосник карликовий. Таким чином, як показує рисунок 6, серед основних місць зростань бріофітів у місті найчастіше зустрічалися різноманітні представники епігейної групи, які на 17,7% переважали в поширенні епіфітну та епіфітну популяцію. Рисунок 7 в систематичному відношенні виявили переважання порядків бріалесних, дікреналесних, хіпналесних, ортотріхалесних, фонеріалесних і гірміалесних. Приналежність до перших порядків становила майже 2/3 видів. Серед бріофлори міста, як видно на діаграмі 8, визначили переважання родів бріом, брахітеціум та ортотріху, а інші роди фунарія, дідумодом, барбула були представлені поодинокими видами серед досліджень. Основу бріофлори сучасної заплави замчиська складають представники родів – короткокошик та головмох, прямоволосник, короткі. Таким чином, описані мохи належать до віду голомохофіти, класу листостеблові. Всього 19 видів, які належать до 7 порядків та 10 родів. Як показує
показує рисунок 9, при аналізі морфологічної будови встановили життєву форму тіла мохів. Із них 12 видів мають життєву форму дернин, рихлої, щільної та подушкоподібної. Результати вивчення залежності епіфітів від конкретних порід дерев показано на рисунку 10. Найбагатшим є видовий склад для таких, як дуб звичайний 6 видів, каштан звичайний 4 види, що становить 85,7% та 57%. Як видно на рисунку 11, по відношенню до вологи більшість епіфітів належить до мезофітів, які здатні витримувати морози взимку та спеку і дефіцит вологи влітку. Їх виявлено 9 видів, що становить 47%. Рисунок 12 демонструє розподіл мохів за відношенням до світла. Так нами встановлено переважання стіофітів. Вони становили 73,8% серед них. Сюдник пурпуровий, голомох голосоносний, а ридниця сільська. Як видно на рисунку 13, по відношенню до тепла серед мохів міста більшість видів є помірно теплолюдними. Це 47,3%. Зокрема, представники родів Грімія, Сентріхія, Тортула. Холодовитривалі види роду Ортотріхумбріум барбулам становили 36,8%. Вони поселилися на стовбуровій ділянці, де менш захищені від вітрів і морозів. А теплолюбних видів серед мохів найменше. Вони становлять лише 15,7% серед популяції бріофітів та переважно епігейну групу місця зростання. Як зображено на карті, у 2022 році проведено дослідження поширення екологічних груп мохів по відношенню до субстрату на території міста. Як показує карта, вона містить 12 мікрорайонів, а епігейна, епілітна та епіфітна групи розподілені нерівномірно. На таблиці 2 видно, залежно від поширення екологічних груп мохів, виділили 4 основні зони. Мохова пустеля, середнього поширення, зона пригнічення, зона нормальної життєдіяльності. Віднесення мікрорайону до відповідної зони дає якісну характеристику мікрорайону міста, залежно від його екологічної обстановки. Рисунок 14. В районах номер 2, 10, 12 із значним поширенням видів мохів у всіх груп відсутні значні загрози довкіллю від антропогенного забруднення. На рисунку 15 зображені мохи. Зони середнього поширення – це мікрорайони номер 1, 3, 5, 8, 11. Тут зустрічаються різні екологічні групи із окремих видів. Рисунок 16. Тоді як у зоні пригнічення виявили представників всіх груп, але певні з них переважають – це 1, 3, 5, 8, 11. У зоні мохової пустелі району номер 6 поширені лише епілітні види – всюдик пурпуровий, голомох сріблястий, і мікрорайони відповідає стану екологічного небезпеки мохова пустеля, оскільки на її території знайдено зростання епілітних видів, таких як сюдник пурпуровий, голомох сріблястий. Отож, екологічно небезпечні для поширення мохів є мікрорайони 6, 4, 7, 9, які віднесли до нам мохової пустелі. Та зони пригнічення. Сприятливі з екологічним станом можна вважати території облікових ділянок зони оптимальної та середнього поширення мохів. Номер 1, 2, 5, 8, 10, 12. Епілітна група мохів зустрічалася на території всіх облікових ділянок, проте окремі її види можуть реагувати на напружений екологічний стан місцевості, знижують темп населення та площу зростання. Найбільш впливові до екологічної ситуації в місті виявилася епіфітна група мохів, яка уникає місць із найбільшим транспортним потоком, промисловими викидами в атмосферу і зонах пустелі та пригнічення. Новизна дослідження. Дослідженням охоплені типові біотопи здійснено аналіз видового різноманіття мохів екосистеми міста. Досліджено їх екологічну структуру. Практичне значення дослідження. Дані, отримані в ході роботи, можуть бути використані для вивчення сучасного стану поширення бріофітів у малих містах, проблем збереження та відновлення екологічної рівноваги у міській території, в подальшому плануванні досліджень флористичного складу території міста. Апробація дослідження відбувалася у 2021 році на другому етапі конкурсу захисту Малої академії наук, другому всеукраїнській науково-практичній онлайн-конференції студентів та обдарованої молоді «Новини науки. Дослідження, наукові відкриття, інноваційні технології». Всеукраїнському конкурсі винахідницьких раціоналізаторських проєктів на еколого-натуралістичного напряму міста Київ. Висновки. У процесі дослідження ми прийшли до результатів і висновків, які були озвучені в ході доповіді, тому дозвольте їх не зачитувати. Дякую за увагу.